Всім привіт! З вами знову Іра. Виходжу сьогодні вам розказати, показати, що в мене зв'язалося буквально вчора. Вчора я вже закінчила своє тестування кордегану, і майстер-клас вийде вже в понеділок. Сьогодні я ходила його фотографувати. Вчора я закінчила, випрала його. Трошки мені пральна машина попсувала нерви, тому що, я не знаю, пральна машина нова, хороша, але вона чомусь не хоче віджимати, коли це просто, ну, коли я просто хочу віджати або прополоскати і віджати. Я не знаю, можливо, у когось ще є таке, і хтось стикався і знає, що робити з цим. Тому що мені вже одну річ точно так машина попсувала, вона просто крутить-крутить, і воно падає, крутить-крутить, і воно падає, але не набирає обертів, щоб добре віджати. Кордеган, що я зв'язала, він був, ну, він великий, він важкий, він весь в аранах, він важить 700 з чим-то грам, 700, я думаю, може 740 грам, треба поважити ще залишки в моточку, скільки там залишилося, але факт в тому, що я почала 8-й моточок, там прив'язала небагато, але не знаю, скільки грам я звідти вив'язала. І кордеган мені все-таки не віджало, я його вчора там і в простинь, і в покривало, і в одіяло вже мотала в рушники, скакала на тому кордегані, щоб якось його віджати ту вологу, все рівно він був дуже вологий. Я його виставила на балкон, а в нас сьогодні дощ. Сонця нема, він мокрющий зранку був, а часу також не дуже багато мені було до виходу майстер-класу. Майстер-клас виходить 22 квітня в понеділок, сьогодні п'ятниця. І я його зранку сушила феном. Сушила, не висушила я його, звісно, феном. Я його із лицевої, із виворотньої сторони. Одягнула я його вогкого і пішла гуляти. Зустрічалася сьогодні з дівчатами. Ну, ви там далі побачите це в тому, що я знімала в підключеннях. Але перехожу вже до кордегану. Ось такий кордеган. Ну, красивий просто неймовірно. Ой, часи зачепились. І немає як показати в повний зріст. А як це ж мені зробити? Трошки повернемо, обріжемо голову. Японське плече. Трошки ще відійду. Що це має тут стоїть? Має тут сумка стоїть. Ой. Заберемо її. Ось такий класнющий кордеган. Гарненька планочка. Планка вийшла як золото. Отвори для гудзички просто шикарні. Все як має бути. Кордеган вийшов дуже гарний. Ми ж сьогодні зустрічалися з дівчатами. І Аня, подруга моя в'язальна, робила мені компліменти, а я казала, давай ще, я хочу компліментів. Розкажу вам, що Аня казала. Аня сказала, що якщо дивишся на цей кордеган, і якщо ти розумієш, що це власноруч в'язана річ, то тоді зрозуміло, що ти якби, ну, вмієш гарно в'язати, да? Гарно в тебе виходить в'язати, шикарно. А якщо ця річ куплена, то зрозуміло, що ця річ дуже недешева. Такий мені зробила Аня комплімент, він мені дуже понравився. Кордеган класнючий, гарнючий. Ой, не знаю, скільки я його в'язала, дуже довго. Довго чому? Довго я трошки його затягнула з цим в'язанням, але через те, що коли об'єдналася пілочка і спинка, і стала я в'язати вже разом поворотними рядами,
то на два ряди на лицевий і виворотній йшло по 30 хвилин. Можливо, там ряд з перехрещеннями 30 хвилин, там ще було, наприклад, два ряда без перехрещень. Можливо, їх там трішки скоріше, якихось хвилин 25, наприклад. Довго це важко, довго, руки стомлювались, тому в'язалося не швидко. Але, ну, я не знаю, ну реально дуже-дуже-дуже просто шикарно він виглядає. Звісно, хотілося б мені такого кардигана зв'язати з якогось кашеміра, а я в'язала, ну зараз покажу, з чого я в'язала. Так, в'язала з такого етрофіль Памуклу Бебе. Зараз скажу. В 100 грамах 260 метрів. 55 – це бавовна і 45 – акрил. В 100 грамах 260 метрів. Ниточку цю я купляла, в мене її було багато, 10 моточків, тому що я хотіла зв'язати для чоловіка якусь кофту аранами. Але так як він каже, та ти собі там щось в'яжи, мені не треба, то я не розумію. Він якби просто стісняється і так мені каже, що в'яжи, або він її не хоче, наприклад, нічого собі в'язаного більше. В нього є, мама моя в'язала йому два светри, він їх носить, але коли я йому пропоную зв'язати щось, то він мені каже, та ні, ти там собі щось своє в'яжи, що тобі треба, якби, а мені там не обов'язково. І було в мене 10 таких моточків, залишилося 2 повних моточка, і ось тут залишилося в мене 80 грам, я його ще не зважила. Тому виходить, що в мене на кардиган пішло 720 грам. А котик мій пчихає. Давайте я вам ще покажу свого котика, він в мене пострижений. І я йому вдягнула светрика. Покажу вам свого котика. Став щось пчихати. Ми його як постригли, напевно, трошки він підмерз і став пчихати. Ну, це вже він скільки? Він вже більше, ніж тиждень пострижений. Такий в нього, така в нього є кофточка. Теж я тестувала цей майстер-клас. То нам кофточка дуже пригодилася, до речі, для котика. Помочу, лапушка моя. О, пострижений. Холодний, ще й дощ почався, мерзне трохи. Ні, не нравиться тобі? Ну, біжи. Ой. Так, якщо не забуду, то залишу ще посилання на майстер-клас з цього, з котика. Так, це одна така новина, кардиган я дов'язала. Потім... Сьогодні зустрічалася з дівчатами, з новою дівчинкою я познайомилася, вона мене знайшла якось випадково на Ютубі, подивилася моє відео і побачила, що я знімала в сусідньому біля неї парку. І виявилося, що вона живе недалеко від мене, тому вона запропонувала зустрітися, якось, можливо, зняти спільне відео. Ну, сьогодні погода була дощова, можна було б якусь придумати тему для зустрічі і порозмовляти, щось якусь таку зробити, не знаю, типу інтерв'ю. Але просто ми зустрілися, посиділи. Тому так. Вже, до речі, поки я ходила туди-сюди, вже, якщо чесно, светр вже, мені здається, повністю висох. Бо він був вогкий, погода, кажу, вітряна, холодна. І подруга моя Аня каже, ти завжди оце ходила в пальті, коли вже всі ходили в футболках. А сьогодні, коли холодно і вітряно, і дощова погода, то ти вдягнула мокрого кардигана. Ну, а що робити? Якби одягати кардигана, він і так об'ємний, такий нелегкий. І ще на нього одягати наверх пальто, то це вже я була би, знаєте, як капустина. Тим більше, що кардиган такий овер. Я в'язала собі 40-й розмір. Але, якщо чесно, я не знаю, наскільки я відсотків попала у 40-й розмір. Тому що в'яжеш зразочок, попадаєш у щільність, а починаєш в'язати готовий виріб, то щось там витягнеться, то потягнеться, то якась там щільність не та. Але, ну, все мені подобається. По розміру мені ідеально. Ідеально підійшов. Тому, Боже, не забудь мені залишити посилання на котячу кофту, на цей кардиган, і ще на дівчат залишу, з якими я сьогодні зустрічалася.
А так ніби немає що сказати. В планах в мене, що далі вязати, я ще не знаю. Є в мене там і шкарпетки початі, незакінчені, але якщо все буде добре, то на наступному тижні планую я поїхати в Україну, нарешті. Не була я вже довго-довго, 3 роки не була я в Україні вдома, то планую я з'їздити в Україну. І ну, мені треба речі збирати, передивитися, що я маю брати там з собою, подивитися, що в мене є попряжі, можливо, щось там ще мамі буде що взяти. І взагалі подумати, що я маю з собою брати. Ще в мене є одна новина, але то вже буде трошки пізніше. До тої новини ще дійдемо. Дійдемо якось. Все, тоді. Всіх цілую, всім пока. Дивіться далі, що я там назнімала ще на тижні. Всім привіт. Сьогодні в мене вівторок. Яке число? Я навіть не знаю. Треба мені слідкувати за числами, тому що 17 квітня в мене в тьоті і в подруги день народження. А сьогодні, напевно, 16 квітня, вівторок. Ну, маю надію, що так воно є. Вийшла я погуляти в парк. І зараз хочу придивитися якесь місце, де б мені можна було добренько сісти. Там є такі здоровенні кущі лаванди. Може, можна було б там в лаванді, але от в тій частині парку зазвичай буває вітерець. Ні, ну хоча у мене зараз голова покрита, то, можливо, не так мені страшно. Зараз подивимося, що там. Там вже якийсь, бачу, мужчина сидить під деревом. І хочеться так якось, і щоб в тіньку було ніби. А мужчина там з собачкою сидить. А ще ось тут ремонтують щось. А, і щось будували нове, можливо, буде вода тепер циркулювати в цьому озерці штучному. Бачите, щось там викладають, камнями викладають нове. Бо літом, звісно, гарно, коли тут водичка і пташечок багато прилітає також попити, покупатись. Жаби тут також. Риби, я думаю, тут не затримуються, тому що тут є чайки і інші птахи. Тому, мені здається, рибкою тут гарно поласують вони. Так. Це ще проблема не просто мені десь примоститись, а проблема мені, де мені поставити телефон і як. Можливо, тут тільки на конюшинці я сяду, а до цього дерева якось підціплю свого телефона. А минулим літом я сиділа ось тут, між цими двома березками. Тут і лаванда, і лавочки, але я сиділа ось тут на матах. Ще вони менші були, не того літа, а 2 роки назад. Там, до речі, одна березка була пропала, я виломала гілочку, думала, що я зможу якось її вкорінити і там висадити, де одної березки не вистачає. Але не вийшло в мене укорінити цю березу, тому та гілочка також пропала. Так. А може десь ось тут я присаду? Всім привіт! З вами знову Іра. Рідкий в мене момент того, що в мене напав на мене настрій вийти пов'язати в парку. Погода чудова. Єдине, що мене лякає, це вітерець. 2 роки назад я приходила сюди в парк. Я фотографувала тут, я в'язала для ляльки, я в'язала одежку, і я приходила сюди в парк пофотографувати десь гарненько на травичці.
І мені цей легесенький літній вітерець, якось він так мене надув. Я не то, що захворіла, але я якась була дуже нервова, збуджена. І після того мені вже чогось взагалі не хотілося приходити в парк. Минулого року я, можна сказати, напевно, жодного разу не була в парку. А цього року перший раз вийшла в парк на сонечку пов'язати. Так, я зараз ще перевірю, як мене буде чути в цих наушниках. Тому що без наушників, я думаю, телефон трішки далеко стоїть від мене. І, я не знаю, звуки дикої природи. Не то, що дикої, а там якісь очисна якась система працює, гуде мотор. Тут ремонтують озерце. Тому я не знаю, які звуки вам буду чути. Так, перевіряю. Так, не знаю. Ну, ніби зі звуком все нормально. Ну, я думаю, вітерець вже мене також не надує, бо цього року я вже якби в хіджабі, в шарфу, наверху накинула капюшон. До речі, в цій, я не знаю, що це, в цього кардиганчика є така своя історія. Я його купила перед тим, як приїхала сюди в Стамбул перший раз. Я його купила в Айкіки в Рівному і приїхала сюди. Він в мене... я сюди приїхала, потім я поїхала в Україну і забула його тут, в Туреччині. Потім, коли я приїхала вже інший раз, я вже забрала цей кардиганчик, поверталася в Україну знов. І у Львові на заправці, я не пам'ятаю, тоді я Блаблакаром поверталася з Львова в Рівне, і у Львові на заправці забула його десь там біля каси. Я прийшла у Вайкікі, хотіла купити ще один такий, бо просто він мені дуже, дуже тоді сподобався. І таких вже не було. Вже тоді сезон, напевно, змінився. Уже таких кардиганів не було. Я подзвонила у Львів на ту заправку, знайшла її по карті, ту заправку, подзвонила їм, запитала, чи не знаходили вони такий сірий кардиганчик з капюшоном. І вони сказали, да, була хтось там забув якусь річ. Передзвонили мені потім, сказали, що так, вони знайшли. Я попросила, щоб вони відправили мені новою поштою цей кардиган в Рівне. І мені відправили, я не знаю, хтось якась добра людина, пішла на почту і відправили мені кардиган. Тому кардиган мій повернувся після пропажі, після того, як я його загубила, повернувся все-таки до мене. Це такий, знаєте, довгий-довгий такий кардиган. Тому що я собі одягнула зараз в парку, мені зручно сидіти в таких, знаєте, спортивних штанах, футболка, а наверх довгий кардиган. Спереду він ще на такій зав'язочці, на таких вузликах. І прийшла собі, вмостилася. Чого я сюди прийшла? Я прийшла взагалі-то в'язати свою кофту, продовжувати своє тестування. Але перед тим ще покажу, що я ще з собою взяла. Взяла з собою цю сумочку. Так, ще я кінчики її не заправила. Кінчики вже починають розсотуватись на краєчках. Ручка витягнулася в довжину, тому я оце по дорозі зав'язала такого вузлика. Зв'язала я, до речі, оте, що я хотіла зв'язати для навушників, таку сумочку. Ну, тут з одної сторони я зробила просто, а з іншої сторони зробила таку ще маленьку сумочку. Можна її ось так носити поверх. Поверху сумочки чи збоку, а я її так от закладаю в серединку. І якщо мені потрібно знайти навушники, то вони завжди близько. Але просто в цих безпровідних навушників я їх коли одягну, і вони ж будуть всередині під шарфом, тому я думаю, звук навряд чи буде добре доходити. Так, банан і яблуко, щоб хоч тут в парку з голодухи не померти. Я взагалі не знаю, наскільки я сюди прийшла, бо, знаєте, я така дівчина ненадіжна. Мені далеко від кімнати ВСЕ відходити не можна. Але все-таки ризикнула. Ризикнула я. Ой, злітають петлі в мене. Пройшов у нас вже Рамадан. На Рамадан я майже не зустрічалася я ні з ким, можна сказати так, тому що десь ми... Знаєте, постійно ходили десь по родичах. Ось це мій кардиган з тестування. Дівчата вчора закінчила вже один рукав, слава Богу. Вихід майстер-класу 22 квітня. 22 квітня – це, напевно, в наступний понеділок.
вихід майстер-класу. До понеділка потрібно мені дов'язати, знаєте, але коли, ну, я така привикла, що я маю бути така активістка-перідістка в попереду паровоза бігти, знаєте. Хочеться мені завжди саме перше закінчити і все. І вже пофотографувати, скинути фотографії і забудь. А тут не так виходить бистренько в'язати, якщо чесно. І, ну, не то, що навіть не виходить бистро, я мало в'язала. Тому що в'яжеш два рядочки там, чи чотири рядочка, і починає боліти зап'ястя. Потім вже починає локоть боліти. Потім вже не знаєш, що тобі болить. І я якось дуже розслабилася, затягувала, і бачу, що в групі в нас дівчата також закидають, ну, не дуже такі великі просування. І я вже так з ними розслабилася, і не закінчила я сама перша. Але все, що я зробила, мені подобається. В мене вже по крайній мірі, хай буде, є в мене вже планка. Гудзички тільки не пришиті, але планочка є, один рукавчик вже є, і ось у мене косюнчик другого рукавчика, і мені його треба в'язати, знаєте, сьогодні вівторок. Ну, я то його, звісно, закінчу, до виходу майстер-класу закінчу, але я дьоргнула навушника і з'їхала камера. Але, думаю, візьму, ось так посижу в парку, пов'яжу. На природі класно собі щось подумати, помріяти, попланувати. Вчора до мене тільки приходила подруга моя Аня. Тому що я сказала, я поки не закінчу цього кардигана, дівчата, я нікуди не вийду. Я так буду в'язати, ви не ображаєтесь, що я там не дивлюся в камеру. Мене то й не видно, очі мої не видно навіть, бо я в окулярах. То приходила до мене вчора Аня, кажу, що я, ну... Аня каже, давай десь сходимо в парк погуляємо. Я кажу, нікуди не піду, бо поки не закінчу всього кардигана, то я не зможу спати спокійно. І планую їхати в Україну, знаєте, і мені не треба це все затягувати, треба все швиденько. А їхати в Україну мені треба також подумати, що я буду брати з собою. І пряжу передивитися, можливо, там, ну, я і так уже, що могла, там передала мамі, але, можливо, все-таки ще щось знайдеться, що мамі там привезти. То треба поперебирати пряжу і деякий одяг свій поперебирати, тому що вже є там, ну, є, напевно, таке, що я вже його не одягну. Ну, багато є чого такого, що я вже не одягну. Його потрібно кудись якось комусь подарувати. Що мені там ще потрібно? Деякі в мене зміни в житті намічаються, але це ще, як сказати, зміни, вроді би, на 99%, але, знаєте, цей 1% іноді якраз вистрелює тобі в потрібну або не в потрібну сторону. Тому не кажу гоп, поки не перепригнем. Побачимо, як воно там складеться. А можливо, вже через тиждень вже будуть якісь точні, як сказати, точніша інформація. Тоді вже з вами поділюся, що воно, як воно. Ось. Зроблю вставку у відео ще з прогулянки бурсою, коли ми поїхали на Байрам. Це була шалена прогулянка, дівчата. Не знаю, якщо ви плануєте їхати десь там в Туреччину в свята, то будьте готові до того, що, я не знаю, черги по новинах в Стамбулі показували, навіть що в якийсь момент люди просто вже вийшли на проїжджу частину і, можна сказати, перегородили дорогу, тому що людей настільки було багато вже на тротуарах, що вже просто почали люди виходити на дорогу, бо не було як пройти.
Уже пробки, затори були не тільки на проїжджій частині, а й на тротуарній частині. Це був просто дурдом. Ну, я вам поставлю, все побачите. Піднімалися ми на підйомнику, на телеферік він називається, по-турецький телеферік. Ну, на підйомнику, на гору піднімалися ми. Свекруха у мене дуже цього боїться, то вона, бідна, там кавкала з пакетиком, ледве піднялася, ледве ми піднялись на ту гору. Приїхали ми вже потім, коли повернулися в Стамбул, а по новинах показують, що в Анталії ось ця опора, яка тримає, ну, тримає цю лінію, по якій йде підйомник, звалилася опора, вона звалилася якраз на одну із кабін, повністю розбила ту кабіну, відбила дно, і, ну, люди, хто там, я не знаю, скільки там було людей, але одна людина померла, один чоловік, і скільки там, ну, так, немало людей травмовано. Повністю зупинився цей підйомник. І людей діставали, це ж людей з кожної кабінки доставали якось там по черзі. Уже доба пройшла, і ще залишалося декілька кабін. Уявляєте, добу, ти там і день, і ніч, ти в тій кабіні, яку вітер шатає на всі боки, і ще й ти знаєш, що там щось зламалося. Ну, я не знаю, люди, напевно, такий стрес отримали. А свекруха моя, то взагалі, знаєте, після того, що вона і так боялася на цей підйомник, ми її там за руки, за ноги тащили, щоб вона з нами поїхала. І ще й ця така новина, звісно, я думаю, вона вже не ногою на той підйомник. Ну, просто, як сказати, настільки легко втратити життя, ну, нічого не знаєш, абсолютно нічого не знаєш. Можна в парк вийти і тебе щось приб'є. Щось десь одвалиться от якогось самольота чи ще от чогось, і тебе нема. Просто хрусь і все. Так, такі новини. Турецькі новини вам тут розказала. Що я ще хотіла? Може, ще щось розказати? А, на Рамадан то я і, можна сказати, ні з ким особливо і не зустрічалася. Було тільки в Ані день народження, і то вона до мене приїхала. Бо я кажу, Аня, приїжджай до мене, знаєш, я, ну, якби, нічого не їм, днем ж ми нічого не їли. То, знаєте, такий собі компаньйон, їздити по гостях на день народження, коли ти нічого не їсиш. То Аня приїхала до мене, я кажу, я тобі зроблю такий подарунок. Зварила вареників з картоплею. Та й, знаєте, то і ні з ким, можна сказати, не зустрічалася, бо така з мене собі була компанія в Рамадан. Не дуже. І це вчора Аня приїхала до мене, щоб я вже нікуди не ходила. Я думала, можливо, ми теж вийдемо в парку погуляти, але я не знаю, якось було ще більш вітряно. Сьогодні то хоч якийсь теплий вітер, а вчора якось було прохолодніше. Іде той мустінка з собакою. Лівий рукав то я в'язала на цих, на панчішних спицях, бо я щось... А, бо в мене одна спиця була зайнята на одному рукаві, друга на другому, я не захотіла перезнімати, тому що я в'яжу ось так, знаєте, я в'яжу на двох спицях, на двох парах. У мене одна половинка на одній спиці, друга на другій, і я, ну, я не знаю, вам зрозуміло, як я в'яжу, да? Чи ні? Не дуже то й видно. Коротше, в'яжу на двох спицях я. А одна спиця в мене була зайнята, я не захотіла їх переодягати, тому в'язала я на панчішних спицях. В'яжу на 3,5, у мене є панчішні 3,5, то я на них зв'язала повністю рукава. А цього рукава вже в'яжу ось так, от на двох парах з лєскою. Переживаю, щоб встигнути, і переживаю, як це мені в ту Україну їхати. Знаєте, голова – дом совєтів.
Так, не знаю, що ще. Більш нічого я не можу згадати, що я хотіла ще розказати. Подумаю, якщо щось згадаю, то ще підключусь. Так, вже я, напевно, 2 годинки просиділа в парку. Думаю, на сьогодні достатньо. Завтра ще до мене Аня приїде, то посидим ще. Я вже втомила сидіти в парку. Спиною нема де спертись, то не дуже зручно. Можна сісти на лавочку, звісно, пов'язати, але вже хватить. Іду додому, дома буду далі в'язати. Так, а вам далі зроблю вставки з бурси і звідки там, що ми ще були, що бачили. А можливо, ще й не зроблю сьогодні відео. Можливо, завтра ми з Анею вийдемо в парк, можливо, вам зніму ще разочок. Можливо, буде тоді нове ще щось сказати. Тоді поговоримо ще раз. Все тоді. Всім до зустрічі, всім пока. Тут ми їдемо в бурсу. Я хочу вам показати, що по дорозі були затори, затори і ще раз затори. Тому на свята дуже важко відпочивати, дуже важко кудись їхати. Місто переповнене. Люди їдуть, відвідують своїх рідних, родичів. Тому таке не для слабонервних ця подорож була. Так, приїхали ми вже в бурсу. Мало того, що ми подолали великий трафік. Трафік – це затори. Великі затори були на дорозі. Тепер ми приїхали на підйомник на гору. І тут така черга просто. Я не знаю, тут ще якась одна черга, а там ще поверху якась друга черга йде. Ну, ми вирішили не здаватись, постояти. Маємо надію, купимо квитки і все-таки піднімемося на підйомник. Трішки ще туман, тому не знаю, що нам буде видно. От, наприклад, ось там гора, її вже майже і не видно через туман. Але раз приїхали, то вже хочеться щось побачити. Ось таке життя в Туреччині, в великих містах. І ніби вихідні, і ніби в тебе є час і гроші, і ти б кудись би пішов би поїхав. Але вже в дорозі, якщо чесно, я вже жаліла, що ми взагалі кудись виїхали. Тому що дорога, яка займає 1.5 години, їдеш 3 години. Це ще дуже добре, наприклад, що ти так їдеш, а не 12 годин. Але зараз побачимо, як воно буде, що нам вдасться побачити в бурсі. На парковці також місця взагалі нема. Стою тут в черзі і що хочу сказати. От бачите, там чоловік стоїть з таким совочком, з віником. От яка професія? Ну, цей прибиральник в Туреччині не переведеться ніколи, тому що ось ходить чоловік і ці окурки від сигарет змітає в совочок. Тому що люди, знаєте, покурять і кинуть собі під ноги. А за цілий день таких туристів тут я не знаю. І от він уже ходить, я вже не знаю, який раз, і все окурочки підмітає. Я не знаю, тут в Туреччині люди дуже чистоплотні, але в себе в домах. А на вулиці, я не знаю, якось вони рахують, що все рівно ж є прибиральники і це все приберуть. Тому в парках часто після відвідувачів залишається дуже брудно, дуже грязно. І от всюди, де є туристи, туристи покурять, поїдять, поп'ють, все кинуть під ноги і підуть. Ну, потім, звісно, після них це все приберуть, але я не знаю, якось би, хоча ось там і смітник є великий. О, мужчинка молодець цього. Окурка свого в смітник кинув. Але бачите, не всі такі культурні, тому
мусить чоловік ходити в черзі і підмітати окурки. А курять всі, просто абсолютно всі. Ну, добре, не всі, не всі, ну дуже-дуже багато. І ми поки їхали в трафіку, стільки, я кажу, машин просто, жінки, чоловіки, жінки з чоловіками, всі з сигаретами в зубах. Дуже в них ця культура поширена. Тому ось так. Так, під'їжджає наш, що там, кабінка наша. Ой, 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 ой. Ой, що вона біла? Ой, пошли. Ой, пошли. Ой, пошли. Ой, пошли. Ой, пошли. Ви лічкуєш де? Теж він ще й варма? Йо. Ірина, відчуєш, який усун? Да, да. Вона дат. Тамо. Я не чую, мені ще йду, а ще кем їджам. Ви занеш тут сун? Так. Калкує. Tersi, sıkıntı var mı? Ay, ay yok, bu taraf daha iyi. Ben buradan daha çok... Çocuk ne yapıyor? Kaç kişisiniz? Oh. 6 kişi miymiş? Şey... Oh. Of, kusura bak anne. Yeşil Bursa çok güzel. Sokak aralarında aç kalmış. Bu kadar sık geliyor ama ya. Kaldıramaz ki aşağısı. Aha, çekmiyor galiba. Sıkmayacak. Ah, kızım aç. Aynen. Ha, ne güzel, böyle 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 gitti, dalga dalga. Ve girdik ormana. Giderek yapıyorlar, her şey yapıyorlar, arka arkaya giriyorlar. Düşesin diye yol da açmışlar. Buna bir şey... Ağaçları kesmişler altındakini. Oh. Nerede? Şey, bilinçli yapıyor usta hocalar. Arka arkaya giriyorlar, evet. Dalgalanma evet. Gibi böyle. Çatı niye böyle ya Bursa'da? Düz. Kardan mı? Kardan oluyor ha. Краєвид дуже гарний, на Бурсу з підйомника, але бідна моя свекруха, вона боїться висоти і її тошнило. А на наступний день, ще коли ми приїхали із Бурси, по новинах передало, що в Анталії впала ця опора, яка тримає лінію, по якій їде підйомник. І одна людина загинула, лінія повністю зупинилася, і цілу добу рятувальники рятували людей з кабін, які вже там і ночували в тій кабіні. Тому для неї це був стрес і шок. Я думаю, це був її останній раз, коли вона їхала підйомником. Ми вже прийшли там другий поверх, піднімається. Підйомник дуже довгий. Ось уже там все місто просто як на долоні. Все вже маленьке, вже важко щось розгледіти. А ми піднімаємося ще вище. Ми будемо підніматися на вершину, на гору, де ще лежить сніг. І будемо там трішки гуляти. Так, цей підйомник дуже довгий. Приїхали ми зараз на першу станцію, а на другу станцію, виявляється, підйомник не працює. Є якийсь автобус, який везе там далі нагору. Але бачите, яка гора там гарна. Ой, скрусі моїй недобре, їй тошнить. Вона там сидить з пакетиком. Ледве піднялась сюди, не знаю, чи піднімемось ми далі. Дуже гарно. Так, піднялись ми вже автобусом нагору, ще трішки вищу. Ой, є ще вище підйомник, але він так дорого стоїть, ми вже і так заплатили кучу грошей, поки сюди приїхали, ще там 350 лір за людину. Треба заплатити, щоб більше піднятись. Сніг грязний, але це перший сніг, що я бачу в цьому році. Більше снігу в Стамбулі взагалі не бачили ми. В цьому році.
кросівки в нас не підготовлені до такої слизоти. Ми тут скузаємося, як ті корови на льоду, ноги в різні боки. Але хочемо трішки пройтися, прогулятись по сніжочку. Така чопка. Ой. Ти що, ти чопка? Шапка із цього мусу? Чіч. Шапка із цього. Менше тільки шапки, але один сам. Грязненький такий сніг, але що хочуть, вже квітень місяць, якби і стільки людей. Малий на санках прямо в дерево. Трішки люди насолоджуються снігом. Ой, ці аж поїхали ось там далі. Сніг такий, знаєте, кристалізований, не такий, ну, як ніби свіжовипатий, а вже такий влежаний. А, холодний. Дивіться, які я знайшла іграшки на базарчику. На кадар? 500 лір. Але набувають їх, звісно, так, як камінь. 500 лір іграшки. Боже, ви подивіться, які черги. Ось там вже черга тягнеться. Я не знаю, що там продають. І ось звідси черга також тягнеться, не знаю, до того магазинчика. Це просто жесть, всюди, всюди, всюди. Припаркуватись місця ноль, просто кружляли, ми ще так кружляли. Я вже думала, давайте вже мені пакет, бо вже нема сил. Просто всюди огромені черги. Так, ми зараз йдемо помаленьку там в одну мечеть. Це якась центральна площа в Бурсі. А ось це, напевно, мечеть, до якої ми йшли. То мінарет. Ближче до природи, до землі. Тому
тому ми приїхали подивитися це містечко недалеко від Бурси. В Бурсі ми так і ніде не пообідали, не повечеряли, і в мечеть ми не попали. Просто нереальні всюди черги. Ну, це було прокрутно нервово. Це просто нереально чекати. Тому поїхали дивитися природу і зніка. Приїхали ми на набережну в місто Ізнік. Ой, мені аж не віриться, що це озеро. Хвилі, як на морі. Собачки загоряють. Але гарно. Дуже гарно. Велика набережна. Всюди гори. Повітря, звісно, не порівняти зі Стамбулом. Озеро протяжністю 37 кілометрів, щось таке дуже велике. І ці хвилі, мені навіть не вірилося, що це озеро. Тому я пішла пробувати воду, чи не солона вона. І вона дійсно не солона. Дуже мене це здивувало, що таке величезне озеро, а вода не солона. Хотіли ми в Бурсі з'їсти ось це блюдо, яке називається іскандер. В перекладі це Олександр. Але там були такі черги, що ми просто не дочекалися. Сьогодні вже п'ятниця, і ми в Стамбулі, в торговому центрі. Чоловік замовив собі цей іскандер. Чекаємо зараз тільки, коли прийдуть і полють його гарячим розтопленим вершковим маслом. Так, несуть масло. Все, тепер можна їсти. Знизу там хлібчик. Знизу там, якби, ось ви бачите, вже хліб, а зверху порізано тоненьку м'ясо. Ось така страва турецька, фірмова. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Ще одне підключення. Якраз вийшла я пофотографувати свій кардиган, який трішки не досох, бо погода сьогодні підвела, сьогодні дощ. Але не завадило це нам зустрітися з дівчатами. Це Іванка. Привіт! Іванка, в неї теж є свій ютуб. Я поділюсь її посиланням на її канал під відео. Це нова наша подруга, вона нас знайшла. А це Аня. Як завжди. А в Ані теж є канал. Маємо надію, що вона буде продовжувати його вести. Вона трішки зараз закинула, але посилання на її канал я також залишу. Тому ми в такій компанії в'язальних подруг. Це підтвердження кризи. Аня мій сьогодні фотограф. Фотографує мені, щоб було гарно поділитися. Що там, виходом майстер-класу на цей кардиган. Кардиган шикарний, просто дуже шикарний. Дуже красивий, дуже мені подобається. Трошки вогкуватий, але про це, можна сказати, майже ніхто не знає. Тільки я і ви. Кажу, трошки ждемо, що ми. Дуже пахне лаванда, так. Да. Ой-ой-ой. Ой, мокро. Така в нас сьогодні прогулянка. Так, все, тоді до нових зустрічей. Вихід майстер-класу 22 квітня в понеділок. Буквально в цей понеділок. Ну я не знаю, мені вже треба відео поширити до виходу майстер-класу. Дуже-дуже гарно. Є ще такі самі, тільки не кардиган, а светрик з своєобразним вирізом. Так. Нові знайомства. Раді завжди новим знайомствам.